Понад 8 років тому чекіст та автор радянської пропагандистської літератури Микола Островський потрапив у список Українського інституту нацпам'яті, як той, чия діяльність підпадає під дію законів про декомунізацію. Станом на зараз монумент на його честь у Вілії, де народився Островський, не демонтували. На мою думку, хай би він там був, хай би стояв, кому він заважає, нікому. Цей пам'ятник – це перше за все історія цього села. Завдяки Островському, якого всі добре знають, багато було чого побудовано на честь, і зроблені дороги, і багато чого. Лелеки на ньому живуть, це також їхній будинок. Він нікому не мішає, ну і наразі користі так само не приносить. У 1954 році у селі встановили постамент з бетонним погруддям на честь 50-річчя дня народження чекіста. Тоді його взяли на облік як пам'ятку історії місцевого значення. У паспорті пам'ятки зазначено, що в 1984 році погруддя перенесли в Оженин і встановили на залізничній станції Острог. Натомість у Вілії спорудили скульптурну композицію з бюстом Миколи Островського на верхівці колони, яка стоїть у селі дотепер. Зі слів старости Віктора Стратюка, 8 лютого відбулися загальні збори жителів села, на яких розглянули питання про демонтаж пам'ятника Миколі Островському. Були присутні міський голова, представники міської ради і наші жителі. Є деякі жителі, що проти, але таки рішили і було проголосовано, було 48 жителів, один проголосував проти, 47 за демонтаж пам'ятника Миколи Островського. Буде комісія в складі, ми візьмемо голову комісії, представники з народу. Каже, на зборах також вирішили продати мідь із демонтованого пам'ятника, а вторговане віддати на потреби місцевих військовослужбовців. Сказали, що будуть кошти перераховані, ну, чи особисто вручені хлопцям в руки, воїнам нашим сільським. Та нехай йде на користь нашим воїнам. На даний час рішили зняти голову Миколи Островського і самого коня з цим. Самий монумент залишиться, стела залишиться і кубло. Ми вирішили залишити на самій стелі. Коли саме демонтують монумент, невідомо, каже заступник Острозького міського голови з питань діяльності виконавчих органів Олександр Харчук. Час у нас є згідно закону, тобто в межах чинного законодавства, так як вимагає закон. Про детальність, коли воно буде демонтовано, я думаю, зможете дізнатися з офіційних джерел інформації Острозької міської ради. Показує практика, що інформацію краще надавати по факту виконання і здійснення заходів. Тому буде демонтований пам'ятник, ви про це почуєте. Знести скульптурну композицію чекіста у Вілії не давав статус пам'ятки, пояснює начальник відділу охорони культурної спадщини управління культури і туризму Рівненської ОДА Юрій Калітинський. Розповідає, восени торік від адміністрації Мінкульт надіслали запит із переліком об'єктів культурної спадщини області, які підлягають декомунізації. Серед 87 об'єктів у списку був і пам'ятник Островському у Вілії. В листі міністерства було зазначено, що на протязі 3 місяців, тобто в лютому місяці, лютий березень мав бути битий їх наказ щодо невключення. Анастасія Грунтківська, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.